Ну що ж, ми багато вам сьогодні розповідали про ілюзії, про якісь таємниці, якусь містику, що буде в нас проходити далі в ефірі. І зараз настав саме той час, коли ми будемо вже експериментувати з нашим гістем. Це Роман Бондарчук, який зараз вже в нас сидить тут з нами. І він нам пообіцяв, що не тільки щось покаже, а ще дечому вас навчить. Ну що, добрий ранок. Доброго ранку. Привіт. Роман, як, коли це почалося ваше життя ілюзіоніста? Ну, наверное, чуть позже, чем в целом зародилась жизнь на планете. Да. Страсть к иллюзии у меня появилась порядка 15 лет назад. О, как много, да. В школе, когда увидел выступление иллюзиониста, я подумал, нифига себе, как он круто это делает. Я хочу знать секрет, я хочу уметь точно так же. А ты помнишь, кто был той иллюзионист, который запалил всю жагу до магии, до иллюзии, до какого-то такого таймучего? Самого первого не помню, начиная, наверное, с Кио, самых таких вот самых первых иллюзионистов. Вот. Ну, точно укрепил во мне желание стать иллюзионистом, это Копперфильд. А ты знаешь, что тебя называют украинский Дэвид Копперфильд? Як ти до цього? Ну, я знаю, що мене так називають моя мама, жена і мой психолог. А вот все остальное, але в інтернеті ми прочитали, перед тим, як готувалися, що ти український Девід Копперфільд. Це була лична переписка з моїми родителями. Я не знаю, де ти це читав. Ну, і далі ви побачили, такі, я хочу цьому навчитися. Ви, де цьому можна навчитися взагалі? Ну, це є кілька варіантів, де можна вчитися. Да, можна поступити в естрадно-циркову академію. Да. Там є ілюзіоніст. Да, є єдине місце в світі, де держава за свої гроші обучає ілюзіоніста. Це у нас. Там сумасшедший конкурс. Да. Також є такі місця, як Южний вокзал, Одеський віщовий ринок і багато-багато інші площадки, де починаючі ілюзіоністи можуть шліфувати своє творчество. Ну, а якщо, крім шуток, да, це циркова академія, де можна поступити, якщо повезе дуже. І, в принципі, учиться на ілюзіоніста. І це ваша робота, ну, офіційна. Тобто, трудова книжка, трудова, звичайно. Роман Бондарчук. Ну, якщо цьому ілюзіоніст-маніпулятор, да, ілюзіоніст-маніпулятор, є у мене трудова, є у мене вже стаж порядка 10 років, да. Так що працюю по спеціальності. Вот. Що? У нас просто Руслана все буквально сприймає, все добре. А це була не шутка. Серйозно? Да, серйозно, є трудова. В перечні спеціальності є ілюзіоніст в українській, по крайней мере, номенклатурі. Поэтому, в принципі, шахтер, ілюзіоніст, психолог, телеведущий. Ми как бы все в одной лодке, ребята. Слухайте, а яка пенсія повинна бути у ілюзіоніста? Я вам щось плохое сделал? Ви мені вже пенсію прочитаєте. Я думаю, пенсія повинна бути магічна. Магічна цифра. Це магічна цифра. Я ні на що не хватить. І вони так одну купюру дають, і потім такий інший такий платок тягнеться за цим. Це, вибачте, у мене стереотипне мислення було. Це те, що розповів Дмитро, це ілюзія чи це якийсь фокус? Це з кустинками якось достають? Смотри, иллюзия, мне так кажется, ну, чтобы понимать, иллюзия – это то, что человек сам себе нафантазирует в голове. А что туда попадает – это уже задача иллюзиониста. То есть мы работаем с каким-то реквизитом, с восприятием, со светом. Ну, очень-очень много моментов, которые мы используем. Вот. И все это вместе у каждого из вас, зрителей, в голове складывается в какую-то картинку, в иллюзию, что это невозможно. Ну, для нас большинство вещей возможно. Как можно манипулировать людьми? А скажи, наверное. И вы это робите? Прямо сейчас. Ну, Нет. Боже, часы на місці. Так холодно стало. Скажи, Рома, а які є різновиди, які варіанти цих ілюзій? Смотри, фокус. Кстати, давайте что-нибудь, может, уже и покажем. Давай. Да? Так. Время-то уже позднее, все уже на работу собираются. С чего начинал я, с чего начинают многие иллюзионисты, это с микромагии. Фокус – это просто фломастер, не надо лишнего внимания на него. Мелкие предметы, например, те же карты, монеты, шарики – это то, что можно где угодно найти и с этого начинать, собственно, свою иллюзионную практику. Вы ближе всего ко мне сидите, для вас фломастер. Прячьте шпаргалки. У меня к вам очень простая просьба. Колода карт я покажу на всех. Она обычная. Выбирайте любую карту. Что-то пошло не так. У меня особый стиль, особый уровень. Я реально не знаю эту карту, друзья. Посмотри ее, покажи на зрителя и что-нибудь напиши на ней. Что угодно. Любое заклинание, чтобы приблизить наконец уже весну. Я люблю ЦК, давай.
ЦК. Вірно. Так і є. Єсть? Можна мені фломастером, мені дороже. В Ашані останній забрав. Смотрите. Нам здається, що я на Ашан щось винен. За ефір третій раз. Третій? Хорошо, що ми без кулечків. Итак, смотри, я не знаю, що ви написали на той карті. Можна попробувати прочитати ваші мислі, прибігнути к екстрасенсорним можливостям. Не надо, это я обычно так вот сижу и потом угадываю, да. Мне кажется, что вы написали, ну, нарисовали либо смайлик, либо, ну, солнышко, да или нет? Давайте поступим нестандартным способом. Я не буду искать вашу карту. Ну, поверьте, это может сделать абсолютно любой иллюзионист. У меня тут просто есть чей-то кошелечек такой, вот сейчас я его достану. Та мені тоже... страшно. Ні, я взагалі не буду искать карту. Мені просто интересно, хто у нас. Ану. Потеряв. Це мій. Да? Да ладно. Ну давай посмотрим. Там будет тогда визитка владельца. Сейчас глянем. Моя фотография. А, слушай, действительно его кошелек. Все, держи. Это действительно его кошелек оказался. Это моя карта. Странная. Как ты это зробиш? Вы это бачили? Це все було в прямому ефірі. Это остається сувенір, вона заряжена на удачу, телефони заряджають. Це круто. Слухайте, я хочу продовження. Легко. Я ще хочу побачити. Договорились. Давайте. Тому що в дитинстві, насправді, в дитинстві я дуже любила програму з Девідом Копперфільдом. Я її дивилась отак, просто в захваті. Вона закінчилась у 86-му році. Що ти дивилася? Вибачте, в ефір вона чомусь виходила, коли я була маленька. І зараз виходить, в принципі. І усі оці деталі, я не розуміла просто, як вони це виконують. Ви нам хоч один фокус сьогодні розкажете, як... Ну, от хто обіцяв, тот пусть і розказує. Я про нього говорю, про себе. Роман мене навчив поза ефіром, як з телефона брати свою візитівку, яка в мене є моя. Не треба путати зі скандалом вокруг Фейсбука з личними даними. Це в буквальному сенсі з мобільного телефону з'являється візитка. Давайте ще щось подивимося. Мене туди добре видно? Так. Это плохо. Ладно. Я вот так сбрасываю карты, вы в любой момент скажете стоп. Договорились? Погнали. Стоп. А. Я не зря выбрал именно эту девушку, участницу трюка. Запомните, пожалуйста, карту. Запомните все. Запомнили? Да. Есть. Смотри. Вон она вверх улетела, и вот она летит сюда назад. Это ваша карта? Это ваша карта, это было утвердительно. Давай что-то все-таки более визуальное. Скажи стоп. Стоп. Спасибо. Все, друзья, запомните одну карту. На телезрителей покажу. Я не знаю, где эта карта. Искать ее будете вы. Мне кажется, вы отличная команда, у которой потрясающая интуиция. Это не подкат, это факт. Итак, вы как девушка, у вас право первого выбора. Где сверху ваша карта? Угадайте. Ну, згори. Раз, два, три. Три группы. А, оця посередине. Вот это? Так. Давайте я покажу на всех. Это она. Так. Так, ну, бывает такое совпадение. Слава, твой вариант. Здесь или здесь? Здесь. Красавчик. А, ты это хотел посмотреть? Ну, это просто было для твоего коллеги. Еще одна запасная. На самом деле, друзья, чтобы не было никаких вопросов, здесь все 54 разные. Но есть один момент. Прикоснись, пожалуйста, вот так к картам. Это было бесполезно, но чертовски эффектно. Я покажу на всех. Очень сложно понять, какая из этих карт была первая. Мистика. Скажи мне честно, это про тебя вот эта легенда Цирукина, чего Зайва не робила, да? Вот там доллары, евро. Рома, как ты это робишь? При том, что секунду назад все они были разные. Как ты это робишь? Самый популярный ответ – I don't know. Я не знаю. I don't know. Я не знаю. Это якась магия. Знаешь, еще знаю. У нас є репортаж, як ти зробив так, щоб зник цілий трактор. Я не знаю, як це було, але давайте з вами це разом подивимося. Давайте посмотрим. Слава. Hi, my name is Roman Бондарчук and I'm an illusionist. Today we are here in Olympic Stadium in the heart of Kyiv, place where I'm going to perform a trick which I have never seen before. This is a backhoe Walder caterpillar.
It weighs more than 10 tons, and I will make it disappear. No camera tricks, only pure magic. Рома, скажи, а от поки ми дивились на трактор, що це з'явилося? Це може якесь насіння чи якесь... Не трогай. Смотри, ти знаєш, є ряд фокусів, які показуються виключно на телевіденні. Буквально в прошлом году подобний трюк закінчився просто феерически, рейтинги взлетіли у ведущого, який участвував. В подобному фокусі в руці оказався гвоздь. А можна хтось інший буде? Я дуже радий, Слава, що це будеш ти сьогодні. Ні, на самом деле рискувати буду я. Я думаю, ти вже догадався, що буде відбуватися. Але я все-таки теж перевірю твою інтуїцію. Знаєш, що мене тішить? То, що в нас на телеканалі є медичне страхування. Я на це надіюся. Мене дуже тішить, що воно працює. Отже, офіційно це влаштований. Соберись, як ти думаєш, який з цих конвертів таїть для мене опасність? От просто почувствуй. Недовго думаю. Тут нужна інтуїція. Цей. Красавчик, почти угадал. Есть шанс, что этот номер закончится успешно. Да, у нас есть вот такой вот обычный нож, не вынимай его. Он справжний. Это Слава, факт, я да. Я за тебя боюсь. Зателефонуйте... За меня почему-то никто не боится. Швидко. Если вы боитесь за меня, отправьте цифру 1 на номер. Если за Славу... У нас інша програма, це не Євробачення. Я отворачиваюсь, но я все равно поеду. Ты вот так вот их перемешиваешь, чтобы я не знал, где находится нож. Да? И в идеале зрители тоже. Да, давай. Колпаки не поднимай, просьба к тебе. Я сам не знаю, под каким. Слушай, Слав, у тебя очень хорошая техника рук. Мы не могли нигде с тобой в переходах как-то там пересекаться, нет? Я квиты продавал 14-го. Я помню, да, этот сумасшедший ажиотаж. Итак, ты знаешь, где находится нож, да или нет? Не. Точно? Точно. Отвернись на секунду. Добавим интригу. Уже можна повернути. Да, давай до діла приходити, тому що діло, ти ж розумієш, там вже нас чекає, що там буде. Смотри, есть у меня вот такая вот штука, как раз из медпункта. Так. Держи непрозрачный тейп, держи для тебя, положи маску. Только по инструкции, держи, ничего не делай с ней, хорошо? Прозрачный или нет? Не. Ого, прям новость. Рома! У меня, если что, день рабочий уже заканчивается. И вот этот кусочек, который у тебя в руке. Так, секунду. Одну минутку. Рома, ты помнишь, что у меня есть дети? Всех не помню. И также есть у меня вот очки от солнца такие. Снимайте это. Слава. Будет рейтинг в эфире. Я не чувствую, не вижу, где сейчас колпаки. Своей правой рукой вот так вот возьми мою левую. И поднеси к любому из колпаков. До цього. До цього. Убери руку. Дальше. Боже. В любую сторону. Держись своей рукой, потому что я не чувствую где. Плюс я должен понимать энергетически. Давай. Еще. Ну, мне для сравнения надо. Давай. Отлично. Сколько? Ага. Дальше. В любую сторону. Давай. Сюда давай. Держи меня, я же не чувствую. Рома! Дальше. Боже. Дальше, Слава. Давай сюда. Осталось? Три, хорошо, давай. Давай зробимо отак. Любому. Давай сюди. Есть. Сколько осталось? Два? Давай так. Левую над одним, правую над другим. Мои руки. Раз. Спасибо. Подожди, убирай руки свои. Не раз обе. Я спрошу твою коллегу. Девушка, как вы думаете, левую или правую руку? Какую? Боже, я не знаю, это складнейшее питание в моем жизни. Я же не предлагаю замуж для себя. Боже! А він справжній, дивіться.
Тобто я вгадала, ви хочете сказати. Добре. Потрясаюча інтуїція. Боже, давайте, я рекомендую прислушуватися к його інтуїції. Я не буду спрашивати, як ви угадали, почувствовали. Давайте, доки Роман зараз нам буде пояснити, як це він зробив, ми подивимося невеликий шматочок того шоу, якого, яке буде в Романа. А може і якийсь музичний кліп, що нам підготувала редакція, зараз і давайте побачимо. Давайте музичний кліп, я за музичний кліп. А, ну давай. Що ж, як ми і говорили, сьогодні в нас багато цікавих ілюзій, багато ефектів і спецефектів. Ми кожного разу будемо вас дивувати, а зараз ми будемо підіймати нашого улюбленого, найулюбленішого і найкрасивішого, єдиного ведучого нашого Русланочку. Ну що ж, давай, Руслана, злітай. Нічого подобного. Ми не просто вас примусимо літати, але і здійснимо вашу мрію. Наскільки я знаю, кожна з дівчат – це одна з таких фантазій вміти літати. Не бачу, що у вас зараз немає загранпаспорта при собі, але незважаючи на те, в нас є така можливість зробити. Будь ласка, закрийте ваші очі. О, Боже. Ні, нічого іншого не треба робити, просто уважно. О, Боже, це починається? Ні, це вам кажеться, вона здебільшого на одному місці. Что с вами? Вы в порядке? Я лечу? В принципе, да. Город пока не ясен. Вона летит, слухайте! О, Боже! Что? Я просто бачу себя на телевизоре, я реально лечу. Я тоже, у меня такая была реакция, когда себя увидел по телевизору. О, Боже! Руки вверх, если можно, ваши. Спасибо. Одну секунду. Позвольте, я вам помогу сойти. Дякую. Ну, треба оплески. Руслана, ну так злетіла. Так ще ніхто не літав. Ну, круто, Роман. Як це все трапилось? Я ні. Роман, ну ми вас запрошуємо на наш диван для того, щоб поспілкуватися. А де саме ще можна подивитися на ваші ілюзії? От у нас є така. Хороший так, вопрос, да, є така ось така шпаргалка. 15 апреля в Октябрьском дворце буде у мене сольне ілюзіонне шоу «Век магії». Я приглашаю всіх прийти і посмотреть на фокуси мирового масштабу в українському форматі. А ми можемо показати? У нас є отака, ось така штучка. Ми можемо? О! Приходьте і будете здивовані. І вас, звісно, ще ребята я приглашаю. Дякую. Ось така історія. Ну, клас. Роман, ну скажіть, ось ви нам зробили такі великі ілюзії. А може є якась така маленька щось, якась фішечка, яку ви можете нас зараз чомусь маленькому навчити? Да, давай перший фокус, яким, собственно, і я навчився. Це був карточний фокус. О, круто. По угадыванию мыслей, Слава, ага. В любой момент скажи стоп. Стоп. Запомнил карту? Да. Покажу на всех. Есть. Можно твои глаза. Карта была черная, черной масти, да? А можно еще раз? Ты не запомнил? Ты запомнил карту? У него карта. Можно твои глаза? Ага, хорошо. Четверка трифовая, да или нет? Да или нет? Да. По реакции непонятно. А давай зі мною, у нас є трошки смотри, часу. Давай я, может быть, сразу и расскажу, как это было сделано. Да, давай. Карту, которую ты выберешь, я знал заранее, она лежала снизу колоды. В данном случае это может быть восьмерка червов. При вот таком вот способе сбрасывания карт, когда бы ты не сказал стоп, я тебе всегда покажу нижнюю, а сбрасываю в руку верхнюю часть. То есть в любой момент ты бы сказал стоп, ты в любом случае увидишь восьмерку червей. А все дальше уже твоя фантазия. Как ты сможешь прикольно ее обозначить? Ты можешь отправить смс-ку или просто по глазам человека увидеть карту. То ж такий маленький, але такий ефектний фокус. Це ілюзія чи фокус? Это фокус. Ілюзія – это то, что в голове уже как бы более А ти можеш якось, я чув, есть така історія, як ментальна магія. Ты владеешь этой техникой? Да, владею. У нас есть минута-полторы для этого дела. Так, звісно, є. Хорошо. Ментальные фокусы основаны на законах психологии. Это не совсем вот фокусный, там нету какого-то секрета. Это скорее сумасшедший опыт и как бы знание человеческого поведения. Давай мы сделаем это с вами, если Руслан. Можно. Хорошо? С Русланом. Давай с тобой. С Русланой. А можно мне микрофон? Тебе достаточно будет кивать, говорить ничего не надо. Смотри, задумай важное чем-то для тебя число от 1 до 60. Есть? Кивни, да, да, прекрасно. Смотри,
целое обездробить. Есть ли здесь твое число, да или нет? Сосредоточься. Здесь. Не спеши, оно существует? Хорошо. Вот тут. Оно... Что ты там загадала? Вот у меня уже тоже большой интерес такой. Здесь есть, да? Хорошо. Еще пару. Такой обходной медицинский лист для ведущих. Чи вміє вона рахувати? Так, дай свою руку. Твоє число було менше, ніж 20, кивни. Твоє число було більше, ніж 4. Твоє число було 5. Як ти це зробив? Спочатку програв, чесно. Чого мені боятися? У мене справка є, все нормально. Клас! Ну добре, да. Давайте всі разом ще раз поаплодуємо нашому гостю Роману, тому що Роман Бондарчук не тільки нам підтвердив, що він насправді є українським Копперфільдом, він підтвердив те, що він може ще навчати, може ділитися своїми напрацьовками, а може якимось вже такими конкурсами, конкурси це від мене, да? Це ще ілюзіями, да. Ілюзіями. І я хочу ще раз сказати, Роман, дякую, що прийшов. Спасибо вам. Величезне, дякуємо. Спасибо. Це магія. І мозок такий. Що робиш? Що, ну, а ти мовчи, в тебе в шоку. А воно шоковане. І все. Що гарного робити? Дня, просинайтесь разом з Київським ранком. До побачення, до завтра. Ой, до понеділка. До понеділка. До понеділка.